Цю ділянку площею 1500 квадратних метрів у 2013-му Хмельницька міська влада передала у постійне користування обласному управлінню тоді ще міліції. Цільове призначення – будівництво безкоштовної стоянки для службового транспорту. Роботи вдалося розпочати лише у січні цього року, а разом з тим і продаж паркомісць. Власник цього центру продажу Олег Федаш. Раніше нам вже доводилося спілкуватися з ним на іншому будівельному об'єкті. На підставі чого ми маємо купити це? Огонь. Якщо це є об'єкт, я хочу купити документи, що це є об'єкт. У вас є дозвільні документи? Не тільки ви. Зараз вам дозвільні документи. Оцінити територію будівельного об'єкту. Сьогодні ж цей серйозний чоловік вже співпрацює з правоохоронцями, а саме займається будівництвом відомчої автостоянки. Обласне поліційне управління 3 роки не отримувало державних грошей на капітальне будівництво, тому довелося шукати інвесторів. І фірма Олега Федаша єдина, хто погодився інвестувати гроші в цей об'єкт, та ще й на невластивих для забудовника умовах. Забудовник бере любу земельну ділянку, ну, для її подальшої забудови, да, тобто там будинок, там від 2 до 5%. На даний момент УВД захотіло 20. А вам які зазвичай? Ну, розумієте, на даний момент якби на підприємстві працює багато працівників, і тому якби легше заробити підприємству якусь невеликий відсоток, але заробити, і людям будуть теж робочі місця збережені. Наразі і забудовник, і замовник мають усі документи і діють відповідно до букви закону. Нас перевіряло ДАБІ наше місцеве, от, про те, що всі роботи виконуються згідно декларації нульової, тобто про підготовчі роботи. На сьогоднішній день проект стадії розробки, тому Д1 не береться декларація на початок будівництва, тому що ми ще перевіряємо, як що можна зробити, щоб було розташовані скільки, ну, точна кількість паркомісць. Згідно з містобудівними умовами, на цій сучасній стоянці запланували 95 місць. 20 з них за угодою займе відомчий транспорт. Правоохоронці переконані, що це гідні умови, адже без державного фінансування побудувати на захаращеній землі стоянку було б неможливо. Собівартість одного паркомісця на даний час буде орієнтовно десь 50 тисяч. Чому? Тому що парковка будується сучасно, це сучасні засоби контролю, сучасні засоби відеоспостереження, плюс сучасні матеріали. Я рахую, що ми поступили правильно. Варто зазначити, 1500 квадратних метрів залишається у власності обласної поліції. Проте на забудовника покладено виплату усіх податків. Закінчити будівництво планують у 2-му кварталі цього року. Надія Драганчук, Михайло Гаврух для інформаційного випуску.